Ельміра Басов – один із тих, хто приїхав розмитнити своє авто на іноземних номерах. Чоловік каже, придбав автомобіль 2001 року випуску. За розмитнення заплатив 43 тисячі гривень. Він розповів, чому зробив це сьогодні. Було ще одну машину, їздив був його знімати з обліку. Займався з цим машиною, не було коли заїхати. Успів сьогодні, хлопці автоматично швидко реагували. Основна умова розмитнення автівки за пільговою ціною, щоб машина була знята з іноземної реєстрації, каже брокерка Ілона Драган. Жінка розповіла, яка середня вартість розмитнення автівки з євро-номерами. Ну, як яка машина? 38 тисяч, 37, 36, 24, 40 тисяч. Це залежно від кубів, там була в програмі. Формула, по якій врахувалася машина від кубів, від руків. Там ціна не вказувалася, але як і бензинові дешевші, дизельні, дорогі, руки там трошки може бути. За пільговою ціною можна розмитнити лише вживані авто, яким більше 5 років, і якщо їх ввезли в Україну до 31 грудня 2020 року, каже виконувач обов'язків заступника начальника Тернопільської митниці Володимир Петрук. Чоловік розповів про штрафи для водіїв, які не встигли розмитнити автомобілі на іноземних номерах. Якщо цей термін буде перевищено більш ніж на 20 діб, але не більше ніж на 30 діб, то штраф складає 85 тисяч гривень. Якщо термін перевищено більше, ніж на 30 діб, в такому випадку санкція статті буде складати 170 тисяч гривень. Чи достатньо було майже півроку для розмитнення автівок на євро-номерах, розповів член тернопільської організації «Автоєвросила» Юрій Дузяк. Насправді це дуже маленький термін, тому що враховуючи локдаун, враховуючи тяжкі переїзди на інші держави. У мене є багато знайомих, які там відколи почалася у нас війна, бойові дії, займалися волонтерством і дуже багато автомобілів відправили на фронт. Ну, відповідно, тепер їм треба доказати, де цей автомобіль. Якщо він там попав під обстріл, згорів, вийшов з технічного стану, то відповідно його треба, напевно, тепер представити митниці. Якщо є такі моменти, то їх треба зараз вже збирати документи і доказувати. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.